Віднедавна у футбольній Україні повелося називати ФК «Севастополь», а мати на увазі «Донецький Шахтар». Не тільки тому, що колишні гірники посилюють склад кримчан. Скажімо, Ігор Дуляй чи Маріуш Лівандовський, Костя Ярошенко чи Денис Кожанов. У попередньому турі в українській прем'єр-лізі Севастополь відібрати очки в діючого чемпіона не зміг. Це дозволило зрозуміти, до табору постачальників очків для гірників, таких як маріупольський «Ілічівець», донецький «Металург» і луганська «Зоря», приєдналася ще одна команда. А значить, за логікою речей, у третьому турі Севастополь, котрий завітає на НСК «Олімпійський», матиме подвійну мотивацію, а може навіть буде ще й простимульований третьою стороною. Окрім того, матч із севастопольцями стане своєрідною репетицією перед українським класико. Принаймні, такі думки висловлював бразильський захисник «Динамо» Данило Сілва після чергового тренування на заміській клубній базі. Я бачив, да, ігру, отривки «Шахтер» Севастополь, і потрібно бути з цією командою осторожними, тому що вони задали немало хлопот «Шахтеру», нелегко буде. А ми, зі своєї сторони, повинні оправдати довір'я болельщиків, виграти, і щоб у нас не було таких осечок, як перший матч з «Нічия». А Севастополь забив свій гол в предыдущем матче с донецким «Шахтером» после розыгрыша углового. А можно, допустим, на сегодня говорить о том, что стандарты – это сильная черта этой команды. Он согласен с этим? Да, нам нужно поработать над этими моментами, вот угловые, приугловые, стандартные. Я думаю, что завтра тренер даст нам побольше информации, мы, наверное, посмотрим пленку и будем работать над этим усиленно. Пикенус детали, знаю, прифалты для тенсон. Чтобы не было сюрпризов, надо быть повнимательными, быть осторожными и аккуратными в защите. Então, esse é o principal, tomar cuidado. Матч с Севастополем будет своеобразной репетицией перед самым ожидаемым событием, украинским классика. Вот что он связывает с этим матчем? Com certeza. Então, temos que... Мы должны проявить, быть сплоченными в этой игре в ближайшей, для того, чтобы команда почувствовала уверенность перед основным матчем против «Шахтера». До слова, провідний гравець «Динамо» в лінії захисту вже місяць як проводить офіційні матчі в пов'язці. Запевняє, що травма не стане на заваді в календарному двобої. Це швидше, як підстраховка. Натомість марокканський новачок Юнас Беланда, який вже встиг дебютувати за «Динамо», 4 дні працював за індивідуальною програмою, а в п'ятницю долучився до загальної групи. А хто вийде в стартовому складі замість травмованого українця Дениса Гармаша – справжня інтрига. Замінити партнера по команді спроможній португалець Мігель Велозу, і хорват Огнен Вукоєвич, і українець Євген Макаренко. У свою чергу нове придбання «Динамо» центральний захисник збірної Австрії Олександр Драгович на вечірньому занятті не з'явився. Його знайомство з Олегом Блохіним і партнерами по команді ненадовго відтерміновується. Саме такі новини вдалося почерпнути у тренувальному таборі Київського «Інтернаціоналу». А далі все покаже недільна гра. Тож не пропустіть.